Прильоти в окупованому Криму. Піднімається стовп диму. В Шойгу заявили про десяток ракет. Влучили по російській інфраструктурі. Дізнайтесь за мить, друзі. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. В Криму гучно. Місцеві телеграм-канали повідомили про численні вибухи на півострові. Дим у небі помітили жителі Євпаторії. Також про бавовну пишуть мешканці Севастополя. Вони спостерігають у небі сліди, схожі на результат роботи ППО. Ракетну атаку на Крим підтвердив так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв. Він закликав зберігати спокій і йти в укриття. При цьому заявив, що на півострові летять різного роду повітряні цілі. Ймовірно, і ракети, і дрони. Також псевдогубернатор повідомив про одного постраждалого у Севастополі. Цитуємо. На Глухова влучив осколок в будинок. Попередньо один постраждалий. Частина осколків від повітряних цілей упала в районі вулиці Мостової. На північній стороні, в районі Монастирського шосе і Фіндюхіних висот. Рятувальні служби виїхали на місце. Кінець цитати. Тим часом мешканці Криму не знали, куди подітися від вибухів. На півострові виникла справжня паніка. Дивимось. Поки над головами жителів Криму літають ракети, в Шойгу вже звітують про їх збиття. Міноборони Російської Федерації стверджує, що в четвер ввечері півострів атакували ракетами, 10 з яких нібито успішно знищили сили ППО. Та на ділі все виявилося абсолютно по-іншому. Мешканці Севастополя зафіксували на відео щонайменше один приліт. Щонайменше. Попередньо по військовій частині в Юхараній балці – це Севастополь. Туди поїхало багато швидких і пожежників. Як це було? Давайте дивитися. Тільки що пролетела ракета. Рядом ПВО не отработало. Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало. Что это у нас? Район 5-го километра, наверное. Капец. В українській розвідці підтвердили удари по Криму, але деталі озвучувати не стали. Процитуємо нині представника ГУР Юсова. Сили оборони продовжують роботу, а коли буде можливість оприлюднити результати і поділитися ними, то це обов'язково буде зроблено. Кінець його цитати. Друзі, зауважимо, що масована атака на Крим сталася саме в день народження Кирила Буданова. Генерал-лейтенанту виповнилося 38 років. Можливо, ГУР у такий спосіб вирішило привітати свого керівника? У такому разі, насправді, дуже цікаво, які ще сюрпризи приготували українські розвідники. Насправді, тут жарти жартами, а ГУР та ЗСУ мають достатньо інформації про розташування військових об'єктів і сил противника в Криму. Окрім даних від закордонних розвідок, українське командування отримує інформацію від партизан. Зокрема, рух АТЕШ днями передав силам оборони координати систем ППО окупантів. Вони розташовані поблизу Кримського мосту. Йдеться про щонайменше два розрахунки, які прикривають незаконну конструкцію. В одному місці це ЗРК «Панцер» і пускова установка С-400. В іншому ще три пускові С-400. Партизани натякнули, що російський ракетний терор по мирних українських містах заслуговує на достойну відповідь. Зауважимо, що минулої ночі в Криму також лунали вибухи. Їх чули жителі Севастополя на околицях цього міста. Кажуть, що спалахи були в районі військового аеродрому «Бельбек». Офіційного підтвердження з боку Генштабу щодо можливого враження не надходило. Але експерти прогнозують, якщо влучання по литовищу підтвердяться, то росіяни можуть не дорахуватися одразу кількох моделей винищувачів Су-27 та Су-30. Командування Російської Федерації тримає там 3-4 ескадрилії бортів. Тож чекаємо на позитивні новини. А поки, друзі, поставте вподобайку цьому випуску, якщо, звичайно, він вам сподобався. І обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі.